Т-72Б3. Кончена назва, кончений танк. Коротше, не буду тягнути, відразу починаю, чому Т-72Б3 це гівно. Перша, та напевно одна з головніших причин, це його підвіска, вибачаєте, але це просто срань. Причина в величезних катках, а оскільки вони ще й мають резиновий бандаж, це просто срака повна. А чому? Тому що вони не можуть, як та сама ходовка від Т-64, розрізати багно, воно просто тупо наліпає на ходову частину, через що танчики в'язнуть в багні, і ви можете це бачити на дійсно багатьох відосиках в інтернеті. До того ж, хоча і в нових Т-72Б3 використовуються траки від Т-80, але все ж таки базові траки від Т-72 це просто хуйня повна, я вам можу так сказати. І це кажу не тільки я, навіть наші танкісти таке саме кажуть. Ну, виходить, що я не кажу хірню. Другий пункт – це автомат заряджання. Господи, який же він всратий, я просто не знаю, навіщо його взагалі розробляли з нуля для цього танку. Це так. Такий фейл, якщо можна так сказати. Це просто гівно. По-перше, ця срань має електричний привід. Тобто він спочатку повинен розігнатися до своєї максимальної швидкості, щоб нормально заряджати гармату. Це просто такий звездець, ви розумієте? Він не може швидко заряджити, якщо снаряд не дуже далеко. Це такий треш. По-друге, конструкцію та тим паче інструкцію не передбачено заряджання гармати, якщо автомат заряджання виходить з ладу. В тому ж Т-64 є інструкція, і це все було прораховано, а в Т-72Б, ну ні, нахіра? І не тільки в Б, взагалі в Т-72, це тупо не прорахували, блять, це такий звездець. До того ж, вам дуже люблять казати, що вау, в Т-64, якщо механіку водію потрібно буде вилізти через бойове відділення, то в нього нічого не вийде, бла-бла-бла, це така брехня. Т-64 просто відкидаються подони для снарядів та зарядів, і чоловік спокійно, навіть в костюмі зимовому, там пролізає, навіть якщо він був поранений, його спокійно товариші звідти витягнуть. А в Т-72 БА без різниці такої можливості немає. Ти там тупо не пролізеш в зимовому костюмі, а тим паче поранений. Ти це взагалі собі можеш уявити. Це така срака, це просто жесть. До того ж, не забувайте, що через цей автомат заряджання в самому танку дуже незручно сидіти, а особливо на віднику в нього коліна скручені. Я це ще казав в самому першому відосику. І не тільки я. Це ну як? Гармата в Т-72 Б3 досить таки потужна, по факту це така сама 2А46, як і в Т-64, тобто танки, на яких воюємо і ми. Ви не подумайте, ми воюємо і на Т-72, але просто Т-64 це все ж таки танчик харківської розробки. Так ось, на Т-72, саме Б3, просто автомат заряджання модернізований під використання більш потужних снарядів, а саме свинець, вони ж 3БМ-60. І цей снаряд досить таки потужний, і якщо вірити у Вікіпедії, то він має пробувати близько 700 мм бронесталі, ну в еквіваленті, звичайно. Але знову ж таки, враховуйте, що це русня, і далеко не факт, що в них взагалі є ці снаряди. Але все одно майте на увазі, що ця гармата навіть при використанні стандартного 3БМ-42 Манго досить таки потужна. До того ж, не тільки ходовка, ще й двигло в цьому танку – це просто жесть. Вони просто вирішили сюди всрати по факту перероблений двигун від Т-34. Про що взагалі може йти мова? Це взагалі не можна порівнювати з тим же Т-64, де двигун не тільки не вимагає центровки під час заміни, він ще й замінюється набагато швидше. До того ж, цей двигун досить погано переносить спекотну погоду, та й не тільки її. І так, на Т-72Б3 є тепловізор Сосна-У, але в версії 2022 року її замінили на інший, ще гірший тепловізор за Сосна-У. Тобто, якщо приціл Сосна-У міг розпізнати в профіль танк з 5 кілометрів, то цей новий приціл може зробити те ж саме тільки з 2-3 кілометрів. Так ці генії на Урал насрал вагон заводі версію 2022 року ще й засунули блоки контакту 1. Бляха, це таке позорисько. Так, на Т-72Б3 є кулемет великого калібру, але щоб з нього стріляти, але ще ви маєте бути на місці командира, тобто командир має вилізти з броні, оскільки кулемет не має дистанційного керування, і тільки потім почати стріляти. Ну це просто жесть. А фінальним акордом буде вартість цього танку. Тільки модернізація цього танку до рівня Т-72Б3 буде коштувати більше мільйона доларів. Ви
про що взагалі тут кажете, йоу? Насправді я взагалі не знаю, чи можна зараз дати йому якусь ціну, тому що сучасні модернізації Т-72Б3 кліпають просто з усього, що залишилося на складах. Тому відразу хочу вам сказати, що Т-72 будь-який, навіть Б3, не Б3, навіть просто Бешка 89-го року, це все одно танк, він може стріляти, в нього є гармата, кулемети і тирим-пирим. Просто саме як танк, особливо для танкістів, це просто пекло. І так, до речі, я майже ще не забув сказати, що використаний на ньому динамічний захист контакт 5, мало того, що вже не є ефективним, так він ще в більшості випадків там тупо не кладеться. І так, навіть у версії 2016 року, де по бортам корпусу знаходиться динамічний захист реліг, це все одно не додає балів цьому танку. Тим паче, враховуючи, під яким кутом вони там розташовуються, вони точно не зможуть забезпечити захист від бронебійного, опереного підкаліберного снаряду. Коротше, танк є танк, але у світі танків Т-72Б3 це просто мотлох, а не танк, особливо для танкістів. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на мій YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Discord-сервері ти зможеш отримати військове звання.